Вітаємо усіх, хто разом із нами готовий підбити інформаційний підсумок тижня. Студії ведучі Світлана Поробок та Ольга Рибак. До нового навчального року залишилося кілька днів, та розпочнеться він не у всіх школах Хмельниччини. В області відбувається оптимізація мережі освітніх закладів. Цьогоріч в краї 26 загальноосвітніх навчальних закладів було реорганізовано в навчально-виховні комплекси. Об'єднано з дитячими садками та понижено в ступенях, а 6 із них взагалі зачинили перед школярами свої двері. Основна причина цих процесів, переконують освітяни, це мала чисельність учнів, йдеться про старшокласників у сільських школах. А ще у таких навчальних закладах зазвичай немає ні комп'ютерного класу, ні належної матеріально-технічної бази. Окрім того, є лише 1-2 вчителі, а спеціалісти з хімії, фізики та інших предметів у дефіциті, що часто не дає змоги дати учням дійсно якісну освіту. При цьому на утримання малокомплектних шкіл витрачається чимало коштів, які можна використовувати раціональніше. Про оптимізацію системи освіти ми сьогодні говоримо із гостем нашої студії. Це Олег Іванович Фасоля, керівник обласного департаменту освіти і науки. Я вітаю вас. Олегу Івановичу, як швидко ви плануєте провести реорганізацію сільських навчальних закладів, шкіл? І наскільки цей процес обіцяє бути безболісним? Скажемо, що немає часового проміжку, який ми ставимо стосовно проведення оптимізаційних чи реорганізаційних заходів в системі освіти. Основною метою, які несуть у собі ці заходи, це забезпечення високої результативності освіти. На превеликий жаль, сучасна система освіти, особливо в сільській місцевості, не може забезпечити високу результативність. Тому чим швидше місцеві органи виконавчої влади, органи місцевого самоврядування зрозуміють, що освіта повинна мати за кінцеву мету високу якість, а не просто існування школи. Чим швидше приведуть мережу навчальних закладів до рівня фінансування і тим самим забезпечить розвиток освітньої галузі, тим краще буде для кожного учня, зокрема. Наскільки це буде безболісно? Звичайно, не можна говорити, що ці процеси абсолютно безболісні, що все продумано. Певна кількість людей, звичайно, залишиться і без роботи. Але ми маємо пам'ятати про те, що головним завданням вчителя – це навчити дитину і дати їй глибокі знання. На превеликий жаль, у багатьох випадках, і навіть у більшості випадках, в малокомплектній школі дитина таких знань не може здобути. Олег Іванович, чи не вийде так, що от зараз через таку малу кількість учнів у таких школах сільських школиці закриють, а далі, за кілька років, виникне брак приміщень для навчання? Однозначно не виникне. Я думаю, що це було б дуже добре, якби так суттєво зросла чисельність, щоб ми на сьогодні думали про побудову нових навчальних закладів, бо ми не спроможні навчати, не маємо місця для навчання наших дітей. Прогнози на найближчі десятиліття говорять нам про те, що не буде росту населення, скажімо, у сільській місцевості. Це пов'язано з багатьма чинниками, перш за все економічними чинниками, і з тим, що відбувається заміна ручної праці на механізовану, і на сьогодні населення мігрує із одних одиниць в інші, відповідно, аналогічно і діти. Тому не буде такої проблеми, можете в цьому не сумніватися. Крім того, ті заклади, які реорганізовуються, які не будуть використовуватися безпосередньо в освітніх цілях, вони є на балансі місцевих органів влади, і вони мають думати, що з ними робити, консервувати, використовувати в інших цілях тимчасово і за потреби в майбутньому, якщо виникнуть такі проблеми, використовувати їх як освітні заклади. Ну, якщо взяти такий міграційний процес, то, мабуть, є відтік сільського населення у міста, тому що якщо взяти такі спеціалізовані навчальні заклади у містах, там, у районних центрах, особливо ті, які дають дуже високі знання, ну, така статистика, там, скільки є випускників, які вступають у вищі, якість знань, то там кількість учнів вже перевищує норму. Чи ви плануєте цю проблему якось розв'язувати? Звичайно, плануємо ми цю проблему і прогнозували. Починаючи із вересня місяця, ми говорили про те, що об'єднання державної підсумкової атестації і зовнішнього незалежного оцінювання
яке відбулося у цьому році, призведе до міграції учнів у населених пунктах, там, де є по декілька навчальних закладів. Це безпосередньо районні центри, в тому числі і обласний центр, і міста обласного підпорядкування. Учні починають переходити із шкіл, які дають дійсно високі знання, у школи, де дійсно дають високі знання, із шкіл, де таких знань вони отримують на порядок, скажімо, нижчі. Що у даному випадку робити? Насамперед, треба задуматися тим педагогічним колективом, які мають проблеми із наповнюваністю, при тому, що населення є. Є проблема у вчителю, організації навчально-виховного процесу. Вони мають активно працювати. Місцевим органам управління освітою також є над чим працювати. Необхідно переглядати зони обслуговування навчальних закладів, які закріплені за їхньою територією, і впливати на регулювання чисельності, на прогноз тих класів, які можуть бути в тому чи іншому навчальному закладі. І необхідно всім пам'ятати, що є й певні санітарні норми, дотримання яких обов'язково є обов'язковою вимогою в сучасності, і за невиконання яких можуть наступати і адміністративна відповідальність в тому числі. Чи можемо ми ще зараз поговорити про реорганізацію хоча б ще кілька хвилин? Скажімо, кого найперше чекає така реорганізація, оптимізація? Які райони, можливо, чи які села? Хочу вам сказати, що Департамент освіти і науки не доводив жодних планів стосовно районам і містам, стосовно проведення таких оптимізаційних заходів. Ми намагалися довести наше бачення, як краще зробити, щоб забезпечити рівний доступ до якісної освіти безпосередньо кожному учневі. Насамперед, ми звертали увагу тих районів, де мають велику кількість малокомплектних шкіл, які мають досить серйозні проблеми. Це найбільше у нас в Волочиському районі, там, Старокостянтинівському, Кам'янець-Подільському, Ізяславському, Білогірському районах. Особливу увагу необхідно звернути на такі заходи у районних центрах, особливо невеликих. Вам дякую за участь в нашій передачі, а ми продовжуємо. Так чи інакше, але навчання розпочнеться за кілька днів, і учні готуються до цього. Але найбільше, мабуть, ті учні, які вперше переступлять поріг шкіл. Батьки та майбутні першокласники – активно готуються до початку нового навчального року, купують найкраще шкільне приладдя та форму. То чи готові психологічно діти та їхні батьки до початку нового етапу у їхньому житті, досліджувала Анна Михайловська. П'ять днів до старту загальноосвітні заклади області готуються приймати своїх вихованців, надто першачків. Приміром, до Хмельницького колегіуму цього року перший раз у перший клас прийдуть 176 дітей. Наскільки готові вони до навчання вчителі і психологи, дізнаються пізніше, вже за кілька тижнів. Насамперед, перевірятимуть так звану функціональну готовність. Наскільки дитина здатна сидіти за партою, 4 уроки, навіть по 35 хвилин, спілкуватися з однолітками, слухати вчителя, наскільки ручка готова до письма, наскільки в неї розвинена саморегуляція, тобто діяти за правилом. Для успішної адаптації та подальшого результативного навчання у школі важливу роль відіграє вольова або емоційна готовність, кажуть психологи. Приміром, рівень розвитку довільної пам'яті, а ще інтелектуальна чи розумова готовність, і не лише. Вміння узагальнювати, класифікувати, знаходити зайве і так далі. Ну і, звичайно, ми можемо перевірити і шкільний компонент, з чим чудово справляються і класоводи. Також разом з психологічною службою разом працює логопедична служба, і логопед перевіряє діток, наскільки звукомовні є дитини проблеми, чи навпаки, вона дуже добре підготовлена. Саме головне, це повинна бути соціально зріла. Тобто вона повинна, ідучи в перший клас, дитина в 6-7 років повинна знати своє прізвище, ім'я по батькові, орієнтуватися в близькому соціальному оточенні, тобто знати прізвище, ім'я по батькові батьків, знати пори року, орієнтуватися в них, дні тижня, місяці. Тобто це те, на чому базується, навчання в першому класі.
А ще батьки першачків мають знати і розуміти, що таке мотивація до навчання. Інакше кажучи, дорослі обов'язково повинні з'ясувати, чи хоче дитина йти до школи і чому саме. Хочу до школи, я хочу мати бантики, портфель, хочу спілкуватися з дітками, хочу показати, чого я вже навчився і так далі. А є такі дітки, які кажуть, що я би ще походив в садочок. То, звичайно, під час таких діагностичних досліджень мають право присутні батьки бути. І вони чують, як відповідає дитина, і вони це спостерігають. А деякі батьки навіть до школи приходили до мене на консультацію і казали, що ви знаєте, а ми сумніваємося, ми бачимо, що ще наша дитина не хоче йти до школи, ще маленька, ще би погралася, ще би поспала. 6-7 років діти – це період чомучок так званий, і вони постійно батьків питають, і все. І батькам дуже важливо не нервуватись, не дратуватись на ці всі питання, а відповідати, щоб не загубити в дитини інтерес. Тобто батьки допоможуть дитині створити певну мотивацію і до пізнання чогось нового. Отже, за кілька днів для першокласників розпочнеться не лише перший навчальний рік, а й новий життєвий етап. І наскільки безболісним і результативним він буде, для кожної дитини залежить від дорослих, особливо від батьків, яким психологи радять завжди підтримувати власну дитину. Поєдинок зі стихією. Через спеку та відсутність дощу в області зафіксовано рекордну кількість пожеж за останні 30 років. Спалахують як ліс, так і житлові будівлі. Є випадки, коли у вогні гинуть люди. Така трагедія сталася в селі Стара Гута Дунаєвецького району. Про пожежу рятувальникам повідомили місцеві мешканці. В одній із житлових кімнат будинку надзвичайники виявили 2 обгорілих тіла. Це вже, до речі, другий аналогічний випадок у Дунаєвецькому районі за останній тиждень. Нагадаю, в вогні тоді згоріло 2 жителів Дунаєвець. Причина – загоряння житлового будинку та ж необережність під час паління. Було направлено відділення 33-го державного пожежно-рятувального поста, які під час гасіння виявили тіла 2 загиблих громадян – 94 років та 59 років. В Ізяславському районі горів великий лісовий масив. На щастя, обійшлося без людських втрат. Через пізнє виявлення і повідомлення про загорання, а також значну відстань, площа пожежі сягнула 4 гектарів. Пожежникам знадобилося 2 години і чимало техніки, аби приборкати вогонь та врятувати від знищення понад 300 гектарів лісу. Причина виникнення пожежі – необережне поводження з вогнем. Винуватець встановлюється. На пульт 13 державної пожежно-рятувальної частини міста Ізясл поступило повідомлення про загоряння лісового масиву поблизу села Великорадович. Оперативно до місця події було направлено 2 відділення пожежної команди Ізясл. Також було залучено додаткові сили та засоби. 2 одиниці техніки лісового господарства, 1 одиниця техніки товариства села Кунів. Також було залучено місцеву пожежну команду село Плужне. Та було додатково залучено понад 50 чоловік особового складу. Чималі зусилля рятувальники кинули на гасіння покладів торфу поблизу села Велика Колебань Хмельницького району. Нещасних випадків на пожежі не зафіксували. Головне управління ДСНС в області нагадує подолянам, поклади торфу сягають 10-метрової глибини. Тому його горіння може непомітно тривати впродовж тривалого часу. А торф'яні пожежі створюють небезпеку провалу в ґрунт людей та техніки. Будьте обережними. На зміну радянським партійцям прийшли письменники, діячі культури та герої, які боронили Україну у різні часи. У рамках декомунізації в обласному центрі вже перейменували 5 вулиць. Щоправда, таблички з новими найменуваннями на будинках досі так і не з'явилися. Хмельничани побоюються, що через нові закони їм обов'язково доведеться змінювати реєстрацію. Розлого про це у сюжеті. Вулицю, провулок та проїзд Гайдара перейменували на честь активного учасника повстанського руху в Україні Якова Гальчевського. Колишня Фурманова тепер носить ім'я талановитої акторки та співачки Катерини Рубчакової, а вулицю Дмитрова назвали на честь подільського письменника Миколи Трублаїні. У Хмельницькому з'явились Малиновий та Калиновий провулки. Саме так перейменували провулки Піонерський та Свердлова. Примакова відтепер стала Староміською.
а вулиця Комунарів – вулицею Героїв Крут. Що саме такі пропозиції були на засіданні комісії. Інших пропозицій щодо нас вулиць під час громадського обговорення не надходило. І в нас, мешканці міста і тих вулиць, які будуть перейменовуватися, чомусь не вносять свої пропозиції. Є пропозиції або ми за, або ми проти такої назви. Боятись перейменування вулиць не варто, запевняють міські обранці. В документах на житло хмельничанам нічого примусово змінювати не доведеться, переконує представник топонімічної комісії міської ради Володимир Швець. Та пояснює, перереєстрацію мешканці перейменованих вулиць повинні проходити, до прикладу, під час заміни паспорта, оновлення фотокарток чи ж зміни прізвища. До того ж, такі процедури безкоштовні. Мешканці цих вулиць, які вже перейменовані або які мають перейменовуватися, проте, що їм доведеться нести певні витрати навіть у 1000 гривень. Ніяких витрат громадянин нести не повинен. Він може свої документи і буде змінювати лише у тому випадку, коли це треба буде зробити йому самому. Наприклад, він хоче продати квартиру або він зробив реконструкцію своєї квартири чи перепланування і буде змінювати технічний паспорт. От на цьому етапі йому внесуть нову назву вулиці. Спеціально брати документи, бігти кудись, витрачати кошти не потрібно. Та хоч вулиці і перейменували, однак таблички з новими назвами на будинках так і не з'явились. Зате з міських фасадів зникли меморіальні дошки з написами про комуністичних діячів та події радянської доби. Побачити їх, однак, може кожен охочий і зараз на своїй рідній експозиції в музеї історії міста. Пам'ятні дошки були перенесені до музею історії міста Хмельницького. Це питання обговорювали з громадою міста. Ми їх отримали і зробили міні-експозицію «Декомунізація» для того, щоб населення нашого міста, гості могли побачити те, що було в нашому місті. Українці тим часом більше працюватимуть. Верховна Рада та громадські активісти настійно заявляють про скорочення кількості державних свят. Кажуть, потрібно негайно навести лад у календарі святкових дат та вихідних днів, бо він унікально об'єднав українські національні, релігійні та комуністичні свята. Та чи готові подоляни більше працювати та менше відпочивати? Думки збирала Анна Оникієнко. Україна нині чи не єдина європейська країна, яка досі святкує День міжнародної солідарності трудящих 2 дні поспіль. А ще у більшості країн світу вже давно перестали шанувати інше свято комуністичного походження – 8 березня. Не потрібні подібні свята й українцям, переконують багато політиків та громадських діячів. А ось хмельничани такі інновації не надто підтримують і від традиційних свят відмовлятися не хочуть. Утім, запевняють, їхню кількість можна скоротити. 8 березня лишається. Хоч і радянські, тим більше там стояла в витоках цього свята, там всі більшовички, там Клароцекін, але хай буде. Це моя суб'єктивна думка. 2 травня навіть взяти і відмініть. 8 березня – це звичка нашого народу, як святкувати День жінок, привітати їх. Я думаю, що чоловіки до цього теж позитивно ставляться. 2 травня ось потрібно відміняти це радянське свято? Я не думаю, якщо його поєднувати з політичних міркувань, то хто як сприймає, але я рахую, що все ж таки ми до нього звикли і не завадило би. Вистачить 1 травня, щоб святкувати, тільки п'ють, гуляють, більше нічого. А ще чиновники пропонують скасувати систему перенесення святкових днів на наступні робочі, яка діє у тому разі, коли свято випадає на суботу чи неділю. Адже це призводить до збільшення кількості вихідних. До подібного хмельничани ставляться неоднозначно. Якщо ми хочемо краще жити, треба більше працювати. І треба скоротити ці свята мінімум як вдвічі. Хай святкують люди, як є причина, як є повод для свята. А що їх багато? Вже багато свят повідміняли. Я на державній роботі, мені приємно, коли є свято, і я можу посидіти вдома і відпочити. Утім, незважаючи на пропозиції скасувати окремі державні свята та скоротити кількість вихідних, поки спостерігаємо зворотній процес. На календарі українців поступово з'являються нові дати, історично обґрунтовані та важливі для розвитку нації. Зокрема, навесні в країні вперше відзначалося 8 травня – День пам'яті та примирення. А 14 жовтня – День захисника України – відтепер стане офіційним вихідним днем. Анна Оникієнко, Юрій Чорний для інформаційного випуску.
У Хмельницькому за одержання хабара засудили посадовця Держсанепідслужби. Як повідомили у прес-службі прокуратури області, службовець пообіцяв місцевому приватному підприємцю обстежити нежитлове приміщення, в якому планувалося надалі здійснювати медичну практику. Видача відповідного акту, документу для отримання висновку Державної санітарно-епідеміологічної експертизи про відповідність наявних приміщень вимогам санітарних норм і правил, службовець оцінив у 4 800 гривень. Засудженому призначено покарання – штраф у розмірі 20 000 гривень з позбавленням права обіймати адміністративні посади строком на рік. Далі стисло про інші події семи днів. Відбулася остання чергова сесія чинної каденції Хмельницької міської ради. Депутати розглянули понад 60 питань, майже половина з них стосувалися землі та забудови обласного центру. І цього разу не обійшлося без громадськості. На пленарне засідання завітали обурені мешканці будинку, що на вулиці Соборній. Вони вимагали від міських обранців заборонити депутату Валерію Буяновському проводити реконструкцію власного ювелірного магазину. У відповідь його колеги депутати запропонували створити комісію, у складі якої працюватимуть комунальники, архітектори та громадські активісти. За 10 днів вони мають перевірити всі документи на реконструкцію. А щоб навести лад зі стихійною забудовою міста, утворили управління з питань державного архітектурно-будівельного контролю. Всі функції контролю, які зараз здійснює Державна архітектурно-будівельна інспекція, будуть передані до органу місцевого самоврядування. Щодо видачі дозволів на початок будівництва, прийняття об'єктів експлуатації. Нагадаю, за останні півроку в Хмельницькому відбулося близько десятка акцій протесту, пов'язаних із незаконною або хаотичною забудовою обласного центру. Кривава ДТП сталася на Хмельниччині. 26 серпня близько 6 вечора на автодорозі Ізяслав-Шепетівка неподалік села Припутні Ізяславського району зіштовхнулися дві легкові автівки. Внаслідок аварії двоє осіб 16 та 19 років, які були пасажирами, померли на місці пригоди. 23-річний водій, житель міста Ізяслава, та ще троє пасажирів цієї ж автівки із травмами різного ступеня важкості нині перебувають в Ізяславській центральній районній лікарні. У лікарні перебувають також 34-річний Шепетівка. Шепетівчанин – водій іншого автомобіля та його 31-річна дружина. У них діагностують струс головного мозку, переломи та забої. За попередніми даними, водій автомобіля ВАЗ не впорався з керуванням, виїхав на смугу зустрічну руху, де допустив зіткнення з автомобілем Нісан. За даним фактом відкрито кримінальне провадження за частиною 3 статті 286 Кримінального кодексу України. На Хмельниччині фінішує підготовка до опалювального сезону. Проблема номер один – розрахунки за природний газ. Серед найбільших боржників – підприємство «Шепетівська Енергоінвест». Воно боргує понад 43 мільйони гривень. І ще один боржник – Полонське підприємство теплових мереж. Загалом Хмельниччина на сьогодні розрахувалася за спожитий природний газ лише на 2/3. До прикладу, населення краю боргує приблизно 33 мільйони гривень. В обласному центрі попрощалися із загиблим героєм. 19 серпня під час обстрілу загинув хмельничанин Роман Якопчук. Він добровольцем пішов воювати на схід, служив у лавах легендарного батальйону «Айдар». Потім у 93-й окремій механізованій бригаді. Побратими пам'ятають Романа хоробрим воїном, яким перший ставав до бою. Під вигуки «Герої не вмирають» військовослужбовця провели в останню дорогу. Поховали Романа Якопчука на Алеї Слави у мікрорайоні Ракове. Ці події уже стали нашою історією, а наступного тижня ми розповімо вам про інші події. Сподіваємося, вони будуть приємними. До побачення.